Тонкий. Зараз я з вами спілкуюся. Що вам потрібно? Що треба? Старший народ! Я чую тебе. Народ вас слухає, панове. Ви включайте турня, відповідайте на питання, панове. Эти сейчас идут там на белку. Писати пограбування, які трапились на шостому поверсі. Ні, це брехня. Вони викликали міліцію для того, щоб спровокувати на даний момент. Вони хотіли, щоб ми їх побили. Ми їх не били. Тому що ми мирне населення. Ми люди української, українці як мінімум. Ми захищаємо своє рідне, свою землю. І кожен, хто попробує наступити нам на пазур, ми його заб'ємо. Скажіть, а що це зараз було? Що це зараз? Тільки що вони провели сюди? Це не зрозуміло взагалі хто. Поло міліція, поло хто. Це участкові. Для чого вони сюди взагалі прийшли? Ми за вас. А чого ви їх били? Хто їх бив? Ми за вас. Ми тільки ще бачили. Їх взагалі ніхто не бив. Навіщо ви їх били? Їх ніхто не бив. Ну я от людина, котра сюди прийшла. Насамперед, для чого вони сюди прийшли? Вони прийшли нас спровокувати. Це раз. Друге, їх ніхто не бив. Їх ніхто не бив. Хай вони знають, що ми є. Хай вони знають, що ми є. Звісно, вони для того і прийшли, щоб спровокувати нас. А ми не ведемося на ці провокації. Їх ніхто не трогав, їх ніхто не бив.